До миру через діалог. Такі лозунги цьогорічної безпекової конференції, яка відбудеться у Мюнхені цього тижня. Головні теми – війна в Україні та на Близькому Сході. Обговорювати проблеми оборони та безпеки до столиці Баварії приїдуть близько сотні міністрів та очільників держав з різних країн. Подробиці в нашої кореспондентки Ірини Іванової. Такої великої кількості конфліктів та при такій інтенсивності, як зараз, не було останніх 60 років. Так висловився Крістоф Гойсген, голова Мюнхенської безпекової конференції, презентуючи доповідь про ситуацію в світі. Її щороку представляють напередодні самої зустрічі. Документ має назву «Програють усі». Це не твердження, а запитання, на яке намагаються знайти відповідь автори. Вони пишуть, що міжнародна співпраця стала малоефективна, політична невизначеність зростає, а імперські амбіції Росії підірвали будь-яке бачення кооперації у сфері безпеки в осяжному майбутньому. Автори закликають країни Євросоюзу та НАТО подвоїти фінансову та військову підтримку України. За оцінками експертів, у разі перемоги Росія не зупиниться, а переозброїться і шукатиме наступну жертву. Тому всі, хто ухвалюють рішення в Європі та США, повинні боротися з втомою від війни в Україні, щоб допомогти Києву перемогти та скоротити цю сіру зону. Сама конференція почнеться у п'ятницю, 16 лютого. Це буде ювілейна, 60-та зустріч світових лідерів на тему глобальної безпеки. Участь у ній візьмуть генсек НАТО та керівники головних інституцій ЄС. З американського боку – очільник Держдепартаменту, від Китаю – голова МЗС. Натомість урядовців з Росії чи Ірану не буде, їх не запросили. За словами Крістофа Гойсгена, зацікавленості з їхнього боку не було, та й все одно президента країни-агресорки Путіна заарештували б у Німеччині. Хоча тема російської агресії та її наслідків буде провідною на конференції. На думку Гойсгена, для початку переговорів про мир Україні потрібні серйозні гарантії безпеки. По-перше, Путін мусить визнати Володимира Зеленського легітимним представником України. По-друге, потрібна якась угода на зразок Мінська. Я маю на увазі про припинення вогню. Дуже важливо винести урок з мінських домовленостей та Будапештського меморандуму. Повинні бути безпекові гарантії, щоб Путін знову, коли заманеться, не викинув їх на смітник. На мою думку, найкраща безпекова гарантія для України – це членство в НАТО. Обговорювати першочергові кроки для допомоги Україні будуть також учасники українського ланчу, який пройде в суботу. Участь у цій дискусійній панелі візьмуть, зокрема, президент Чехії, прем'єр-міністр Бельгії, Естонії та Данії. Це буде сьома зустріч такого формату на полях Мюнхенської конференції, присвячена ситуації в Україні та її впливу на глобальну безпеку. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».